опустошили убоге, моє серце тихе. Погасили усе добре, запалили лихо. Висушили чадом димом ті добрі сльози, що лилися з кадрусею в московській дорозі, що лилися з козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, мою добру долю, що день Божий умивали, поки не підкрались злі літа. Та все те є заразом украли. Жаль і батька, жаль і матір, матір і вірну дружину, молодою, веселою, власти в домовину. Жаль великий, брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не те, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продає.